Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» і у цьому відео ми розглянемо 10-й випуск нашого журналу. Він має гарний дизайн та багато цікавої інформації. У ньому представлені презентація французького виробника «Клоз». Є сторінка із рубрикою «Антифейк», де можна побачити, як виглядає оригінальна упаковка від компанії «Lucky Seed». Також є корисна стаття про роботу з насіннєвим матеріалом. А ще таблиця, де зображені оригінальні упаковки та кольори фарбування насіння. Також багато сторінок із цікавою інформацією про сорти та гібриди від виробників. Зокрема, ви можете побачити перці та томати від компанії «Enzazaden», ранні томати від швейцарського виробника «Сингента», томати та далі капусти від голландського виробника «Рікцван», огірки від турецької компанії «Юксел» та компанії «Саката». Не менш цікавими є гібриди від «Семініс» та «Корасіц», а також багато цікавої продукції від компанії «Lucky Seed». Також є блоки із історією та асортиментом компанії «Бейо». На 30-й сторінці ви можете знайти цікаву статтю про агрохімію та засоби захисту рослин. Не менш корисною буде стаття про збір та зберігання капусти. В журналі є пізнавальні статті про підземний посів та основні хвороби і шкідники моркви. Також стаття про корисні властивості шпинату. Не менш цікавими будуть факти та історія такої культури, як баклажан. А також стаття про незвичайні види капусти. На 42-й сторінці надрукований традиційний блок із відповідями на популярні питання наших клієнтів. Знайти цей та інші випуски журналу ви можете у нас на сайті. Посилання будуть у описі до цього відео. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.